Стає все тепліше, і у людей з'являється можливість потішити себе смачною червоною ягодою. Коціну клубніка. Полуниця знову влаштувала бум серед покупців. Та щоб роз'яснити ситуацію, звідки та і яка її ціна, ми вирушили на опитування. Ще не придбала полуницю. А плануєте чи ні? Планую. Добрий день. Доброго дня. Будь ласка, звідки полуниця? Полуниця з Чернівців. Натурпродукт можете брати спокійно і давати дітям. Дуже гарна полуниця. 127. А по чому торгуєте? Що? По чому торгуєте? По 100 гривень за кілограм. Скажіть, купляють чи підходять? Підходять, люди купляють, так. А ви мене... Всі хочуть вітамінів, полуниці, сезон. Під час самого опитування вдалося навіть одну скуштувати. Дуже солодка та насичена. Підходять, купляють, дуже смачна полуничка. А по чому зараз торгуєте? По 100 гривень. А звідки? З Чернівців. То ви все закупляєте в Чернівцях? Так, в Чернівцях дуже добре. Можете скуштувати, попробувати, будь ласочка. Дуже добра полуничка. Дякую. Не дуже так мене знімайте, полуни борше цього пана. Добра. Мала смачна полуничка? Дуже добра, дуже солодка. Дуже дякую. У нас весь товар файний, свіжий, так що... То зараз якраз покупці підходять і лише починається попит на них. Так. Серед усіх продавців чернівецької полуниці ми натрапили на продавчиню закарпатської. Та своєю чергою розповіла, в чому ж різниця, а також пояснила, куди піде ціна найближчим часом. А в мене полуниця з Закарпаття. Крім міста, вони відрізняються сортом. Закарпатська м'якша полуниця, але проблема цього року тому, що попит перевищує пропозицію. Оскільки Закарпаття є одним виробником на цілу Україну, Волинь ще не достигли, Чернівці вже встигнули обмерзнути із-за того, що був перші приморозки, пізні, 110. І ціна досить висока на полуницю. Завжди полуниця формується, попит створює ціну. А і на вашу думку, в найближчим часом куди піде ціна? Уверх чи вниз? Вниз, бо вже наближається волинська полуниця, і тоді ціна впаде обов'язково. Ми завжди раді надвірнянцям та гостям нашого міста, тому що у нас найкращий асортимент, починаючи з полуниці, закінчуючи картоплею. В загальному зараз більшість вже нашого товару, українського, не привозного. Так як ягода – це чернівецька, городня ягода вже йде. Помідора – теж чернівець. В загальному вже все наше українське, не привозне. Можете навіть скуштувати. Взяла полуницю за 100 гривень, закарпатська, дуже смачна. Тому що вона м'ягенька і тут, напевно, якийсь такий сорт. Дуже задоволена, вже третій раз беру. А чи плануєте і надалі брати? Бо кажуть, що... На джеми, на компоти, звичайно, беру. Обов'язково. Закарпатську рекомендую. Попри самі запитання за ціну та інші аспекти, кожен з продавців поділився своїм рецептом, як можна смачніше з'їсти полуницю, давши свої рекомендації. Ой, можете полуничку гарно помити, перебрати, почистити її сметанкою з вершками, міксером збити, блендером збити і дуже смачно поїсти. Тепленьку булочку до цього і сніданок готовий. Сметану я не полюбляю, тому що, не полюбляю. Найкраще я люблю полуницю з морозивом. Це дві найкращі страви, два десерти найкращі в одній тарілці. Ну, я люблю так їсти, помити і їсти так. Це найкраще. Полуничний пиріг. Найкраща страва і полуничний джем. Супер, рекомендую всім. У висновку ми дізналися, що ціна буде зменшуватись, але з часом. До того ще й відкрили для себе пару цікавих способів, з чим їсти трускавку. Богдан Морозов, Василь Томич для телерадіокомпанії «Надвірна». О, добре, я ще й підписаний на вас. О, дивися.